19 вересня відкривається виставка Михайла Реви «Откровення». В художньому музеї представлять більше ніж 40 його робіт різних років, починаючи з 90-х до найсвіжіших. Побачити експозицію можна до 29 листопада. Остання подібна виставка була 15 років тому. З одної сторони масштабна, а з іншої сторони дуже камерна. І називається на «Откровення». Це періоди різні моєї життя творчої. Там представлена, чуть-чуть приоткрою, там даже представлена дверь, которая стала теперь символом Одессы и встречает солнце на Ланжероне.